Надія Іванівна, щось ви біжите, наче прогулюєтеся. Хто б казав? Ви ж сьогодні до пенсійного фонду збирались. Так от я і біжу. Тепер у мене пенсійний фонд. Хоч удома, хоч у парку. Як це? Зараз все в смартфоні. Встановив застосунок і нікуди не треба ходити. Ось, дивіться. Мобільний застосунок – це зручний спосіб користуватися порталом електронних послуг пенсійного фонду. З ним ви можете отримати інформацію про свою пенсію, нараховану заробітну плату і стаж, перевірити реєстр застрахованих осіб та електронну пенсійну справу. Виявили неточні чи неактуальні дані? Внесіть зміни прямо в застосунку. А також контролюйте сплату роботодавцем страхових внесків та оцінюйте свою майбутню пенсію. І головне – заяву на призначення пенсії та всі документи можна подати у смартфоні. А до сервісного центру прийти лише за пенсійним посвідченням. А можна і прибігти. Ну що, та здоганяй. Користуйтесь мобільним застосунком «Пенсійний фонд». Ваш час належить вам.